Ми на автодорозі М-12 Стрий Знам'янка поблизу Тернопільського аеропорту. На годиннику 11:20. В ці хвилини за моєю спиною жителі Скалецької громади перекривають рух автомобілів. Що це? Тимчасово виконувачка обов'язків голови Скалецької громади Підволочиського району Софія Магмед розповіла, в якому стані дорога Тернопіль-Жванець. Півтора місяця тому люди вийшли на цю дорогу, тому що дорога Тернопіль-Жванець обласного значення дуже не то, що в аварійному стані, вона в небезпечному стані. Там часто приходять аварії. Нам обіцяли півтора місяця тому, коли ми вийшли на дорогу, що поремонтують. Дійсно. Приїхали, поремонтували тільки частину, а там, де найгірша частина дороги, залишилася такою самою. Причина є місцеві кар'єри. Великогабаритні автомобілі руйнують ці дороги. Павло Головацький – водій. Їде в село Смиківці Тернопільського району. Чоловік каже, чекає 20 хвилин. Можливо, трошки перешкоджає в роботі, але я підтримую тих людей, тому що має бути порядок. Основна оживлена траса. Потік вантажівок, потік легківок сюди йде і її перекривають. Куди дивиться влада? Це просто розігнати треба. Ну, перекривайте там в себе, де приватний сектор, де дороги погані, і не пускайте туди машини. Організатор акції Петро Васько каже, пропускають рейсові автобуси і автомобілі з дітьми. Чоловік розповів, чому перекривають дорогу. В п'ятницю у нас був трагічний випадок на цій дорозі. От в Скалеті загинула дівчинка 15 років. Це вже так став такий, така крапля, як то кажуть, того, що потрібно далі щось діяти. Заступник начальника управління патрульної поліції в Тернопільській області Олег Сороковий розповів, що до охорони порядку залучили 4 екіпажі патрульної поліції. Тут, як ми бачимо, близько 30 людей організовано проходять пішохідний перехід. Пробка в одну і в другу сторону близько 300 машин. Виконувач обов'язків начальника служби автодоріг Тернопільської області Юрій Ходаковський від поліцейських дізнався, що дорогу перекрили. Погарантував пікетувальникам, що в середу підрядна організація приступить до ліквідації тих напливів і тої ямковості, відбулося на цій ділянці. О 13-й годині дорогу відкрили для руху, розповіла Софія Магмед. За її словами, якщо у середу, 23 жовтня, дорогу не ремонтуватимуть, люди перекриють її знову. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.